Доброго дня, дорогі наші читателі! Сьогодні 9 березня, день народження Тараса Григоровича Шевченка. Тарас Григорович Шевченко народився 9 березня 1914 року у селі Моринці Звенигородського повіту Київської губернії в закріпаченій селянській родині. Рано став сиротою. Мати померла, коли йому було 9 років, батько – у 11 років. Його доглядала сестра Катерина. Восени 1922 року починає вчитися грамоти у місцевого дяка. Іде наймитувати до дяка Богорського, який прибув з Києва. Не витерпівши знущань дяка, тікає від нього і шукає в навколишніх селах учителя маляра. В 1828 році він потрапляє в число прислуги поміщика Ельгарда, спочатку в ролі кухарчука, потім козачка. Помітивши у Тараса пристрасть до живопису, помічник вирішує зробити його придворним художником. Він віддає свого кріпака в навчання викладачеві Віленського університету, портретисту Яну Рустему. У Вільні юний Тарас пробув півтора року. Переїхавши 1831 року з Вільно до Петербурга, Ельгельгард взяв із собою Шевченка і віддав його в науку на 4 роки живописця Василя Ширяєва. Улітку 1836 році познайомився зі своїм земляком, художником Сошенком, а через нього з Євгеном Гребінкою, Григоровичем і Венеціановим. Навесні 1838-го Карл Брюлов та Василь Жуковський викупили молодого поета з кріпацтва. Незабаром став студентом Академії мистецтв. Першу збірку Тарас Григорович Шевченко своїх поетичних творів видав 1840 року під назвою «Кобзар». У першому виданні було 8 томів. 25 травня 1843 року з Петербурга виїхав в Україну. В лютому 1844 році виїхав з України до Петербурга через Москву. В 1844 році написав гостро політичну поему «Сон. У всякого своя доля». Ставши на шлях безкомпромісної боротьби проти самодержавної системи тодішньої Російської імперії, 5 квітня Рада Академії мистецтв видала квиток на право проїзду на Україну. Уже в листопаді 1845 року збори Академії мистецтва у Петербурзі затвердили рішення Ради про надання звання некласного художника. 31 березня 1845 року Шевченко виїхав із Петербурга через Москву до Києва. Навесні 1846 року поет прибув до Києва. У квітні пристав до Кирило-Мефодіївського братства. Заарештували 5 квітня 1847 року, відправили до Петербурга і ув'язнили в казематі. Заслали в солдати до Оренбурга. Деяке полегшення становища Шевченка настало навесні 1848 року, унаслідок включення його до складу Аральської експедиції. У квітні 1850 року Шевченка вдруге заарештовано і після піврічного ув'язнення запроторено в Новопетровський береговий форт. 2 серпня 1857 року поета було звільнено з заслання. Навесні 1858 року поет
прибув до Петербурга. Влітку 1859 року повернувся в Україну, якої уже 12 років не бачив. До останніх днів свого життя поет перебував під таємним поліційним наглядом. 10 березня 1861 року Шевченко помер в Петербурзі. Його ховають спочатку на Смоленському кладовищі, але згідно з заповітом 10 травня того ж року його прах перезаховують в Україні над Дніпром на Чернечій горі, місті Канів. Тарасова світлиця. Світлиця, світлиця, як ока зіниця, віконцями ясними в світ, стоїш на горі, як духовна скарбниця, як Божий нев'ячуний, нев'янучий світ. Стоїш аж на кручі, чернечій могучій, до округ шумлять ясени, а хвилями котить додолу славучий, ген-ген голубіють човни. Хатина, світлиця, моя чарівниця, аненьки святий оберіг, і спраглії душі йдуть до криниці на твій ясночолий поріг. А стіни світлиці, неначе жар птиці, змахнули крильми рушника. Біленька хатинко, моя чарівниця, калинові хрон мережки, ти любих синів пригорнула, як мати, їх дух невгамонний летить незримою тінню тебе обійняти, і небо святе прихилить. Хатина, хатина, велика родина, нев'янучий світ самоцвіт, вкраїнська доля, ожини стежина, й Тарася святий заповіт.